важливість автосканеру на автосервісі. Секунду. Я йду. У нас трошки крутіше, ніж цей. Ребята, обов'язкова річ. Вся електроніка, не скинете ніяку помилку, не адаптуєте нічого. Без цієї штуки СТО неможливо. Просто неможливо. Обов'язково. Я думаю, то, що це друга річ після підйомнику, третя річ після візка і підйомнику. Це річ. Ця штука дорога. Скільки вона коштує? А найдешевший професійний. Ні, оця. Оце це 52 тисячі. Але є і за 20-25. Вони маленькі, але функції вони схожі. І якщо вам не до крутизни, то ви можете купити і найдешевша професійна. Я би так взяв початок від 25 тисяч. 25. Це буде напівпрофесійно. Так, да, і ви вже можете вирішувати всі базові питання. Цю штуку обов'язково. Обов'язково рекомендую, на неї всі оновлення, на неї гарантія. Воно ремонтується? Ремонтується, але зазвичай вони не ламаються. Там що треба? Це звичайний планшет, який є додано в базу величезну. У нас їх декілька штук, вони живуть, проблем немає. Да, якщо то в крайньому випадку це замінити планшет, оновити його. Рекомендую. А, кстати, тут дивись, яка ключка є, ти знав? Да. Можна на руль так одягати.